А якщо Україна, не дай Бог, програє в цій війні, західній цивілізації наступить те, що називається декаденс. Угу. А в народі інакше це називається. Ну, є хороше слово. Да. Да, воно на букву П починається. Ось, ну, погано називається. На ці закінчується. Ось. Тому, взагалі, в принципі, формула, вона, з одного боку, дуже складна, а з іншого боку, вона вкрай проста. Розв'язана Путіним війна проти України повинна дати відповідь всьому світу, що таке демократичний західний світ. Чи здатний він боротися за себе? Арсеній Петрович, оскільки у вас сьогодні ще виступи, ми в прямому етері, я нагадаю, і ви просили, щоб в 20 хвилин на сьому, швидко пробігли. Ми вас відпустили, Давайте бліц спробуємо. Україна цього року може втратити ще території? Це теоретичне запитання. Путін буде намагатися однозначно зробити все для того, щоб його контратака була успішна. В тому випадку, якщо Україна отримає військову допомогу, угу, в найкоротші терміни, а я готовий вам сказати плюс-мінус. Скажіть. Ось, то, в принципі, у нас є надзвичайно великий шанс, перше, втримати всю територію, яку ми сьогодні контролюємо, лінію фронту. Так, і друге, готуватися до контрнаступу в наступному році, тому що треба бути реалістами. Для того, щоб Україна перейшла в контрнаступ, принаймні нам в цьому році треба тримати так звану стратегічну оборону, про яку казав колишній головнокомандувач Збройними силами України, і про яку кажуть зараз всі експерти, в тому числі і чинне військове керівництво України, і готувати наступальну операцію на наступний рік. Коли щодо буде американська допомога? Дивіться, щодо допомоги. Я мав спілкування з двома, я так назву, високопоставленими людьми в Сполучених Штатах. Вони залишаються оптимістичні. Один з них дав 50+%, інший сказав, допомога буде. Значить, де зараз допомога, для того, щоб ваші глядачі знали, Сенат проголосував, але рішення Сенату не є остаточним, тому що для цього повинен проголосувати Конгрес. Конгрес не може проголосувати, тому що спікер парламенту, який представляє Республіканську партію Сполучених Штатів, не ставить це питання на голосування. Якщо б він поставив питання на голосування, однозначно було би проголосовано. Але так як він відмовляється ставити це на голосування, то там є спеціальна процедура так званої обов'язкової петиції. Вже зараз в демократів зібрано 213 голосів з 218 необхідних. Зараз буде 214-й голос, тому що там зараз один виграв в Нью-Йорку демократ, і там дивно, той, який пішов, і той, який прийшов, зараховується як окремі два голоси, 214. Тобто фактично залишилося додатково 4 голоси для того, щоб ця петиція запрацювала. Якщо ця петиція зібрана, то тоді спікер хоче чи не хоче, він зобов'язаний поставити на голосування, і там протягом 2 днів проходить голосування. Що мені кажуть американські друзі про те, що в принципі шанс є, що може бути зібрано, хоча там навіть серед демократів є проблема цих 218 голосів, і що пакет поділять на декілька частин. Тобто українська допомога окремо, допомога Ізраїлю окремо, допомога Тайваню окремо, і таким чином проголосують всі речі. Ми будемо бачити як, але що мене, не те, щоб надихає, але хоча б якісь є позитивні речі, наприклад, консервативна медіа, це, назвемо її так, республіканська медіа Wall Street Journal, вони доволі таку проукраїнську активну позицію зайняли. Фактично, я вам навіть скажу, що вони давлять публічно на тих, які підтримують Трампа в республіканській партії, пояснюючи, що вам треба проголосувати за допомогу Україні. Йдемо бліцем. Війна може тривати роками? 5-10 років? На превеликий жаль, і це так само не вчорашній мій висновок, я навіть цю позицію і публічно зафіксував ще минулому році в своїй статті, я вважаю, що цей бій і ця війна надовго. Як вона може швидко закінчитись? По-перше, це так само не треба мати надмірних позитивних очікувань, ми вже стали на ці граблі. Катаклізм в Росії – це завжди бонус, Дмитро Ігорович, про що ми з вами казали. Бонусну політику в бік. Тут треба поговорити про те, яке буде рішення прийнято у Вашингтоні на саміті НАТО. Угу.
На моє переконання, якщо б країни-члени НАТО прийняли рішення для себе розповсюдити на ту територію України, яку станом на сьогодні контролює українська влада, статтю 5 Вашингтонського договору, тобто це статтю про колективну безпеку, це би зупинило війну. Я так вважаю. Тому що казати про те, що Україна стане НАТО після війни, це тільки заохочувати Путіна далі продовжувати війну. Тому на хід війни буде впливати маса факторів. Ключовий фактор – це мобілізація всередині України і мобілізація зовнішнього світу по постачанню озброєння для України. І політичне рішення. Ви є улюбленцем президента Байдена. Він присвятив вам навіть декілька сторінок в своїх мемуарах. Улюбленець президента Байдена – це американський народ. А ми просто мали дуже хороші робочі і особисті стосунки. Можливий президент Трамп для України – це трагедія, катастрофа чи ні? Дивіться, перше, що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, тому що це демократична держава, на відміну від Росії чи на відміну від Білорусі. Тому що там вже зрозуміло, хто буде призначений. Друге, я публічно критикував тоді ще кандидата в президенти Трампа, це був 2016 рік, коли він закликав фактично визнати анексію Криму. Третє, як поведе себе Трамп, не знає ніхто. Ну те, що ніхто не знає, це ще півбіди. А те, що особисто Трамп не знає, як він себе поведе, в тому випадку, якщо теоретично він стане президентом. Це так само. Далі, дивіться, тут, що мене надзвичайно неприємно здивувало, що Трамп не засудив вбивство Навального. Угу. Байден чітко сказав, вбивця Путін. Угу. Трамп цього не зробив. І це не просто погані сигнали, це свідчить про те, що в принципі позиція Трампа може бути дуже різною. З іншого боку, факт залишається фактом, що джевеліни, тобто перше летальне озброєння, було поставлено саме за часів Трампа. Тому як буде, це не гадання. Я не хотів би, щоб ми з вами гадали. Я знаю точно, що нам в цій ситуації не можна бути втягненими в внутрішньополітичні виборчі процеси в Сполучених Штатах. Оце ключове. І це перше, це ключове звернення до наших посадовців. Тому що я дивлюсь там за деякими інтерв'ю. Хлопці, дурниць не несіть. От, особливості на іноземних каналах. Да? Не намагайтеся сподобатись ні одним, ні іншим. Тому що я знаю, що точно попадете між двома стільцями. Ні на один, ні на інший не сядете. Щодо іноземних каналів, з перших днів Великої війни ви постійно з'являлися на запрошення найкрутіших іноземних каналів і CNN, BBC, там, Німецька хвиля тощо. Вони залюбки вас запрошують до себе в ЕТР, і ви завжди дуже емоційно, дуже точно розповідаєте, що коїться в Україні. Але це не єдиний ваш внесок в майбутню перемогу. Скажіть, будь ласка, що ви особисто зробили для фронту? Дмитро Ілліч, тут, по-перше, я хочу відповісти на це запитання, я вам дякую. Чому я хочу відповісти на це запитання? Тому що ми коли з вами етери проводимо, там же ж маса і ботів, і, напевно, людей, нормальних людей, які задають запитання. І тому, чи мають право ці люди задати запитання, якщо це люди, що ти зробив для фронту? Я вважаю, що мають. Чи зобов'язаний я взагалі відзвітувати? Я так скажу, відзвітувати. А що ти зробив? А чому б ні? Я вважаю, що я зобов'язаний це відзвітувати. І цей звіт в першу чергу є публічний на моїй сторінці, в Фейсбуці, на всіх ресурсах, звіт Могової фундації. Перше, що тільки війна розпочалася, ще тоді я дзвонив в банк, якому я обслуговуюсь, і просив, щоб долари, які на моєму рахунку, перерахувати на рахунок Національного банку. Тоді Національний банк відкрив прийняття коштів. І буквально тільки в той день, коли відкрився валютний рахунок, 100 тисяч доларів з свого рахунку я зразу перерахував в Національний банк. Далі фундація почала активно працювати. От я навіть там за результатами цих двох років подивився. 144 дрона станом на сьогодні поставлено війська. І там є відео, де хлопці реально просто всякі там мури російські залітають, попадають в ціль.
близько сотні... В люки. Да, в люки. Я бачив це. Прибори нічного, сотню приборів нічного бачення, сотню радіостанцій, 8 позашляховиків, ціла купа там різної амуніції. І останнє, що я зробив, і там все можна подивитися. Тобто загалом близько на 40 мільйонів гривень фонд передав на армію. Практично всі свої гроші, от практично все, що у мене було, я віддав на військові облігації. Я перевів всі гроші у військові облігації. 60 мільйонів гривень я віддав державі в військові облігації. Тому можете говорити, це піар, це не піар, послухайте уважно. Я не чужий взяв. Да. Своє, тому що те, що я можу зробити, я зобов'язаний зробити. І я це буду далі робити. В нас залишається 3-4 хвилини. Давайте уявімо собі, що перед вами не наша численна глядацька аудиторія, а міжнародний злочинець, російський фашист Володимир Путін. Що б ви сказали йому, якби опинилися перед ним сьогодні? У мене є тільки одне бажання йому сказати. Підсудний військовий злочинець Путін, ваше останнє слово. Я навіть уявляю, як би це було в Гаагському військовому трибуналі. Тому що розмовляти з ними немає жодного змісту, Дмитро Ілліч. І ті, які вважають чи в Україні, чи на Заході, що можуть бути якісь перемовини, з точки зору Путіна перемовини можуть бути тільки про одне, про капітуляцію. З точки зору нашої, як тільки ми будемо пробувати розмовляти, то завершиться це все капітуляцією. Нам зараз треба робити тільки те, що ми робимо, воювати. І відбивати те, що ми можемо відбити, і ще раз усвідомити, що іншого шляху, ніж перемогти в цій війні і зберегти Україну, просто в української нації, української держави не існує. І так само цього не існує іншого шляху у західного світу. Я знаю багато історичних прикладів, коли західний світ дуже довго розкачувався. І ціна друга затримки, світова. А все саме красить. І перша, і друга. І перша, і одна, да, звичайно. І ціна затримки. Цієї прокрастинації, ціна цієї нерішучості, ціна цього страху – це мільйонні жертви. І можна на кінець-то відмовитись від тези, що історія вчить те, що вона нічого не вчить. Вона вже на кінець-то повинна навчити. З зброєю в руках і з затисненими зубами треба боротися за свободу всього світу і України. Після цих 2 років запеклої боротьби, після того, що Україна показала всьому світу і Росії, в першу чергу, на що вона здатна, Путін і досі хоче всю Україну, чи в нього змінилися плани? У мене немає жодного сумніву, що він хоче всю Україну. Жодного сумніву. Всю Україну з Києвом, з Львовом. Жодного сумніву. І ті люди, які вважають, що і чи вважали. Ви знаєте, от він там дійде там, до якоїсь території. Ну там те, що на відбувається на сході України, ну нас це не стосується. Ну нічого. Там або там візьме Херсон, або ще там і візьме ще якусь територію. Він сюди не дійде. Це просто, по-перше, це нечесно по відношенню до своєї країни, а по-друге, це просто неадекватно. Путін дійде до тієї межі, до якої йому дозволять дійти. Саме тому Україна повинна зупинити Путіна, і вона це не може зробити самостійно. Тому що це далеко вже не війна Росії проти України. Це війна Росії проти всього цивілізованого світу. 24 лютого 2024 року. В Києві 18:22. Скажіть, будь ласка, в день нашої перемоги, коли ви отримаєте звістку про те, що Україна перемогла, що ви зробите в першу чергу? Дмитро Ілліч, довгий шлях до цього. Я не хочу навіть прогнозувати, що. Я знаю, що треба зараз говорити не те, що ми зробимо в день перемоги, а треба говорити про те, що ми робимо кожен день для того, щоб ця перемога настала. Арсеній Петрович, я вам вдячний за чесне, дуже чесне інтерв'ю. Дякую вам. Дякую, Дмитро Ілліч. Дякую вам, дякую глядачам.